Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні ми спілкуємось з Оленою Поліщук, керівницею Академії майбутніх лідерів. Це освітній центр. Олена приїхала до нас із Харкова. Пані Олена, вітаю вас! Доброго дня вам! Розкажіть, перш за все, як ви опинились у нас і як давно вже у Кропивницькому перебуваєте? Ой, ну це був такий далекий шлях. Виїхали ми з 8 березня, змушені були з дітьми виїжджати в напрямку Дніпро. Потім переїхали на Західну Україну, там допомагали координувати гуманітарну допомогу на місто Харків, допомагати нашим людям похилого віку, надаючи в першу чергу їжу і ліки. А потім прийшов той вже якби період часу, коли ми визначилися про те, що ми повинні вже десь зупинитися і повернулися в своє рідне місто, місто Харків, місто Кропивницький. Тобто ви звідси родом? Да, так. Да. Я знаю, що у вас така дуже насичена діяльність. Ми вас представили як керівницю освітнього центру. Ось, і він, наскільки я розумію, до початку війни функціонував повноцінно саме у Харкові. Як вдалося заклад або здійснити релокацію, поновити його роботу? Ну, перше, ми поставили для себе мету, що війна зі своїми викладачами, по-перше, це виклик. Потім поставили друге слово – це підтримка. А слідуюча – перемога. І об'єдналися з думкою про те, що всіх наших академіків, і першого, і другого, ми саме працюємо як позашкільний заклад для підлітків, поставили на мету всіх повернути. Хоча б змогли кожну окрему людину, кожного окремого батька пояснити, що дітей потрібно в онлайн повністю дітей перевести. Хоча ми були змішаного типу, ми вівторок-четвер проводили онлайн, а суботу акторську майстерність, чи самоменеджмент, чи швидкочитання проводили, виносили у центрі, займалися. Таким чином, такий виклик зробили для себе і вдалося. Вдалося всіх і викладачів. Ні один викладач не відмовився від працювати на волонтерських посадах і вперед. Тобто, я так розумію, що ваші учні і викладацький склад, вони з різних точок України і за кордону, так, да, зараз приєднуються? Да, тобто, в нас є діти. Іспанія, Німеччина, Словаччина, діти, які роз'їхалися подалі. Тобто в нас нам вдалося цей простір просто віртуально повністю перенести. Викладачі Хмельницький, є викладачі, які теж Словаччина, є викладачі, які в нас долучилися, вже вдалося з Харкова під'єднати є. Є навіть з Херсонської області окупованою. Викладач виходить з поля, викладає цифрову грамотність для... Тобто, у кожного такий величезний квест вийти, але кожний чекає цю зустріч. Ми додали на другому курсі, нам вдалося запустити нову дисципліну – соціальне лідерство. Ми давно хотіли цю запустити. Власне, розробили програму і показуємо дітям, що лідер – це не бос, який керує, а в нас головна мета – розкрити підлітка як особистість, дати йому шлях для саморозвитку. От така в нас головна місія проекту. Як діти зараз під час війни сприймають навчання, наскільки вони можуть, ну, так скажімо, в це поринути і не відволікатись там на якісь речі? Перший місяць ми намагалися тільки вийти з ними на зв'язок. От перший, з 8 березня, коли ми відновили роботу, було важкувато, тому що було відчувати, що вони не налаштовані на навчання, але вони виходили і казали: «Ми такі щасливі, що вас бачимо. Ми такі щасливі, що все гаразд, хоч на якусь ці 45 хвилин заняття». І вони були дуже щасливі. Через місяць до нас долучилися. Ми зробили програму і долучили на перший курс всіх бажаючих підлітків. Всі могли звернутися, заповнити форму чи подзвонити і долучити через Google Meet на нашу платформу. G Suite в нас платформа, за якою ми працюємо. І долучитися до нас. Таким чином, щоб ми зібрали в нас це теж такі і ті внутрішньо переміщені особи, і підлітки, які взагалі хочуть навчатися. І зараз ми проводимо, будемо в суботу проводити перший раз таку величезну конференцію «День Європи 21». І ми виділяємо цілу годину для того, щоб відкрити 6 європейських цінностей базових. От такий ми робимо далі заход для того, щоб всіх підлітків просто показати, що Україна, Європа, спільні бачення.
Олено, ось з точки зору менеджменту, можете сказати, які є, можливо, практичні речі, які можуть допомогти іншим переселенцям, які, можливо, теж планують якось налаштувати цю роботу свою теж дистанційно? Що вони можуть зробити, ось на прикладі вашого успішного такого кейсу, щоб теж там з Кропивницького, з якогось містечка на Кіровоградщині поновити свою роботу? Я думаю, що перше, від чого все залежить, мотивація. Власне бажання. Якщо у вас є бажання, то знайдуться ваші однодумці, які вас підтримають і які будуть готові. І плюс гранти. Можна гранти, зараз багато підтримки, яка є із-за кордону. Ми стартанули просто без, ну я м'яко кажучи, що просто, да? Якби без якоїсь підтримки, але в нас було величезне бажання допомогти дітям пройти оцю адаптацію. І це саме головне, тому що, ну, як мама скажу, що якщо п'ятирічна дитина, вона рахує, скільки будинків ми змінили з ним. Угу. Якщо в мене 9 років дитина, вона, чесно кажучи, ну, коли я назад в футбол повернуся, коли мої друзі і так далі. І якщо ми скажемо, що 13 років, да, підліток, то перше його було таке бажання величезне. Він каже: «Мам, я хочу повернутися у свою постіль і одягнути свої речі». І тут я зрозуміла, що навіть якщо ми будемо долучати величезних, ну, психологічну таку підтримку робити, то потрібно саме власним прикладом дітям продемонструвати, що ми не зупиняємося. І кожен день ми наближуємося до перемоги. Не рахувати з ними, ну, так, конкретний день, коли настане перемога, а показувати власними діями, що ми наближаємо цей день. Ну, так. До речі, ви дійсно є таким прикладом, тому що займаєтесь і волонтерською діяльністю тут. Розкажіть більше про те, як ви зараз допомагаєте харків'янам, своїм знайомим або просто жителям вашого міста, які там залишились, звідси? Ну, в мене три основних таких групи волонтерів, які сформувалися, волонтерські ініціативи. Тобто, і це люди, які теж мали бажання допомагати. І я координую саме, допомагаю скоординувати гуманітарну допомогу їм. Чи зараз це актуально паливо знайти для них, сьогодні саме цим займаємося дуже інтенсивно. І для внутрішньопереміщених осіб в місті Кропивницькому допомагаю волонтерю в гуманітарному центру на вокзальній 14, там, де ми допомагаємо їм і психологічну допомогу, саме власним прикладом. І допомагаємо їм адаптувати їх підлітків, тому що, ну, такий самий складний вік, мені здається, для того, щоб, ну, змінити своє оточення і взагалі. Ваше спілкування, яке ви зараз підтримуєте з харків'янами, які настрої у них там? Тому що те, що я бачу з новин, потрохи, на щастя, місто повертається до більш-менш якогось нормального життя. Там транспорт вже міський працює більш-менш стабільно. Да, для нас Харків починає відновлювати потихесеньку своє життя, але є проблема з тим, що і люди повертаються до Харкова, і навантаження на магазини, які частково, ну, зруйновані, навантаження на супермаркети, питання з їжею. Ми можемо надавати гуманітарку, але стає гостре питання, що немає водопостачання, да, частково, немає, тобто, немає тих ресурсів, які б допомогли людям зараз ще задаптуватися. І вони повертаються, а роботи нема. От така є, ну, ситуація, те, що складається в Харкові, і те, що спілкувалося зранку з харків'янами. Угу, тобто ще, в принципі, рано. Ще краще. Да, ще краще залишатися там, де ви є, і бути корисним. Ну, на тому фронті, я кажу своїм викладачам, вони кажуть, ми теж, вони частково волонтери, я кажу, ми на тому фронті, де ми максимально можемо бути ефективними. Тобто освіта, і це ту різницю, яку ми відчули між освітою нашою і освітою, якби, окупантів. Ну, тобто це ця різниця в освіті. Щодо того, щоб бути корисними там, де ви є, ви зараз вже згадали про те, що волонтерите у одному з координаційних центрів. Розкажіть, які потреби зараз має цей центр найбільші, як можуть підтримати кропивничани, наші глядачі, цей центр зараз? Ну, де приходять до нас внутрішньопереміщені особи, якщо там з одежею можна вирішити питання, то запитують, навіть вчора спілкувалася, да, з людьми, постіль, посуд.
От є рушники, тобто те, що люди з собою не змогли схопити, да? Якби там ти вилітав, чому є. У нас багато Краматорськ, багато людей, які Северодонецьк. От спілкуємося з ними. І, ну, якби, якщо є можливість, то ми завжди, в нас і сам центр, ми так і кажемо, що якщо є можливість, можна. Було б бажання поділитися, було б бажання принести, а далі все залежить вже від людини. Угу. Чи багато зараз тих, хто приходить? Тому що ось в березні, я так пам'ятаю, що потік був дуже значний. Зараз вже травень, наскільки потік людей змінився чи не змінився? Зараз потік людей зменшився, але люди от частково вже як задовольнили потреби з тим, що як хтось вирішили питання їжі, да? Вирішили питання одежі, то в них виникає питання зараз у внутрішньопереміщених осіб, що робити з дітлахами. Чому? Тому що дитячі садочки з власного досвіду знаю, що ну, зачинені для групи внутрішньопереміщених осіб. І знаю, що якби школа онлайн залишилась. Тому ми ну, якби долучилися до програми ЮНІСЕФ. Та? І робимо такі точки зустрічі. І саме, ну, я можу сказати про наш гуманітарний молодіжний центр. Нас дуже так радісно прийняв. І керівник центру. І ми робимо для будь-якого віку робимо заходи, пов'язані з тим, щоб реабілітувати дітей, вже якби соціалізувати їх і допомогти їм вже якби далі продовжувати жити, ставити якісь собі мету і рухатися зі своїми власними цінностями. Тобто діти переселенці можуть завітати, так? Да. На ось ці зустрічі, чи треба там реєструватись? Ні, вони просто приходять на, знають, що, наприклад, якщо молодший вік, це понеділок, середа, п'ятниця на 11-ту. Якщо це підлітки, саме група таких, як я кажу, спробую їх заманити і ще й мотивувати, і щоб вони захотіли там і навчатися, і спілкуватися. Якщо перше заняття, ми 2-го вже травня почали проводити заняття. І якщо можу сказати, що 2 травня вони всі так дивилися на годинник і мій простір, і коли мені вже, то вчора я не могла їх. Вони самі принесли вже там, не знаю, печиво, там, чай принесли. Вже, тобто мені вдалося. Вчора я засинала спокійно, знаючи, що мені все вдалося. І на понеділок, середа, п'ятниця на 15:00 ми проводимо для підлітків на постійній основі. І плюс можна долучитися до точка зустрічі спільно Кропивницький. Є в Фейсбуці, є в Інсті, да? І просто подивитися, ще там додаються різноманітні там майстер-класи для внутрішньопереміщених осіб і для всіх бажаючих. Це безкоштовно. І тому мені здається, що батькам зараз закінчується навчання, буде дуже зручно чи свого підлітка перший раз привезти, познайомити, чи, наприклад, долучити до академії в онлайн можна. Тобто є такі можливості для внутрішньопереміщених осіб. Я вам дякую. Дякую за ці інформації і за те, що ви робите тут. Не зупиняєтесь і спільно разом з нами усіма наближаєте нашу спільну перемогу. Дякую вам за запрошення і разом до перемоги. Обов'язково. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкувалися з Оленою Поліщук, керівницею освітнього центру «Академія лідерства», і говорили про те, що ми всі разом можемо робити тут, у Кропивницькому, для того, щоб якнайшвидше приблизити нашу перемогу. Залишайтесь з нами.